не хочу, щоб це був московський патріархат. Я хочу українську церкву. І все. Мені не платили, мене не просили. Це моя думка. Це те, що я хочу бачити в своїй країні. Я входжу в церкву Георгіївського патріархата багато вже років. Я хрестила свою дитину тут і внучку збиралася хрестити. Отець Олександр – дуже добра людина, дуже багато людям допоміг. От скажіть чесно, що би ви робили, коли вас забрали хату? Що? Ми всі хмельничані, прихожани цього храму, храмів. От що зараз робиться в церкві? Чому люди, які прийшли на молебен, їх не пускають у церкву? Чому? Хто такі люди, які бігають? Що це таке робиться? Що це відбувається в церкві? Шановна організація релігійна, прошу підходити до столів та реєструватися. Україна має бути єдиною в усьому. Підтримано я підтримую одноголосно, вважаю, що має бути українська церква, українська освіта і український народ має проживати. Мова має бути єдиною, можна знати багато мов, але якщо ти живеш в Україні, то має бути українська мова. Я вважаю, що це що відбувається незаконне захоплення храму. Ми всі українці, тут немає жодного московського чи російського громадянина. Прошу підтримати. Хто за? Хто проти? Утримався? Історична подія. Вперше, я думаю, за часи існування даного храму тут буде відбуватися служба на українській мові. Щоб ми офіційно зареєстрували нашу церкву, православну церкву України, потрібно звернутися з усіма документами, протоколами, зборами зібранів до Хмельницької обласної військової адміністрації. Ми прийдемо всі ці юридичні формальності, щоб в рамках чинного законодавства і без всяких порушень прийшла успішна перереєстрація в православну церкву України.